Парфумерне підприємство в стінах церкви. Бізнес започаткували черниці. У Франції вони не просто продають, а й виготовляють органічну косметику. Де реалізовують продукцію і на що йдуть гроші? Далі. Одразу після молитви в цих черниць маркетингова зустріч із партнерами. Просто на території свого монастиря Шантель у Франції вони тримають бізнес. Лабораторію, у якій виробляють косметику, лосьйони для тіла, гелі для душу та зволожувальні креми. Ми розробили політику компанії, яка ґрунтується на повазі до людей, забезпечує співпрацю між черницями, а також регулює зв'язки з нашими партнерами і постачальниками. Усе це для того, щоб клієнт був задоволений. Заснували косметичне підприємство ще 1954 року. Дві монахині, які цікавилися хімією та математикою. Сьогодні там працюють усі без винятку черниці, навіть найстарша, якій 97. Вони виготовляють усе від хімічного складу до упаковок. Нещодавно через великий попит на продукцію довелося взяти ще 10 помічників з-за меж монастиря, адже тепер їхні товари замовляють навіть за кордоном. Наша мета – отримувати прибуток. Навіщо? Щоб вкладати у ремонт монастиря. Ми перестилаємо дах, а це коштує доволі дорого, тому наша компанія повинна давати прибуток, щоб ми могли інвестувати гроші. Уся косметика з натуральних складників. Її можна придбати не лише в релігійних магазинах, а й у бутиках і навіть в інтернеті. Вони пропонують продукти, які відповідають вимогам наших клієнтів. Споживач шукає духовності, етики, сенсу. Товари з монастиря – саме те, що їм потрібно. Торік завдяки власному косметичному бізнесу сестри заробили майже 1 мільйон євро. І кажуть, зупинятися на досягнутому не збираються, адже щоб бізнес вижив, його потрібно постійно вдосконалювати. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер».